Наш матч за третє місце розпочати склади, граючи у ньому команду. Олексій Колісниченко, Олександр Поправка, Ігор Степанчук. Отож, склади не можна, вся увага на поле. Рахунок відкрито. 1-0. ФК «Рось» попереду. Рахунок стає 1-1. І все розпочинається спочатку. Нагадую, це другий тайм матчу за третє місце на Pepsi Generation Cup 2016. Це менше часу залишається до фінального свистка. Попереду ІВЦ. Гол забив Стас Бабак. Вперед, вперед.
Продовжить пролуна в фінальних свисток, це означає, що Ібенцей з рахунком 2-1 перемогла когось і стає бронзовим призером змагань Pepsi Generation Cup 2016. Вітаємо переможців!